У фойє приміщення будівлі обласної влади близько двох десятків мешканців сіл Зборівського району вимагали повернути автобуси у їх селах. Ті перестають їздити до них уже не вперше, бо непогоджений маршрут через занадто вузьку дорогу в Горішньому Івачеві. У понеділок, 11 березня, автобуси перестали курсувати знову. Проблема дуже велика. Нас відірвали від області, від районного центру, заборонили автобусам їхати в наш край. То є три маршрути – Вертелка, Глядки, Плесківці. Сполучення з 9 селами. На роботу їхати, до лікарні їхати, з дітьми їхати. Ну, різні проблеми життєві. Значить, ми не маємо чим. Люди зараз от, вже другий день добираються пішки з роботи. І на роботу. Приходять додому в 12 вночі, в 4 раненько встають і йдуть далі пішки. Що за ситуація, ви розумієте, третє тисячоліття? Автобуси вчора просто висадили людей, а проблема насправді вже віддавна. Значить, так як то все в нас в державі відбувається, пішла така тема, як маршрутка. Приїхала перевірка з Києва транспортна і 4 дні не ходило в них автобуси. Люди відтоді звертаються. Ми робили запит на нашу адміністрацію, хто займається транспортом, на що нам дали відповідь. От тут є. Ну, я все зачитувати не буду. В кінці, станом на сьогоднішній час, продовжено термін оформлення вище перелічених документів і сполучення сіл відновлено. Тобто нічого не відновлено. Це відповідь звідки і за чиїм підписом? Перший заступник голови районної адміністрації Молочник. Тобто і ніяких вирішень цього питання нема. На сьогоднішній день яка це дата? Це 20.02.2013, дана відповідь. Зборівська районна рада прийняла звернення до голови Тернопільської облдержадміністрації щодо ситуації з цього питання. Є й звернення до народного депутата, аби той зробив запит до місцевої влади, як справи з вирішенням проблеми. Тим часом мешканці сіл, які залишились без автобусного сполучення, самі пропонують альтернативну дорогу для автобусів біля Малашовецького сміттєзвалища. Її, правда, ще нема. Там є вихід дуже простий і легкий, і недорогий. Сміття возять на Малашовецький кар'єр, знаєте? І там вже незаконно. Значить, вони знайшли шлях сміття возити, а людей перевезти вони не мають. Ми обговорювали в районній раді як альтернативне вирішення цієї проблеми. Це відновлення старої дороги біля сміттєзвалища. Для цього потрібно зробити проект цієї дороги, потім виділяти кошти на будівництво і ремонт цієї дороги. А поки в проєкті цієї дороги абсолютно нема, тому погоджувати новий маршрут нема по чому. Хто це коли упустив, ну це невідомо, але в загальному влада цим просто не займалася. В облдержадміністрації звернення мешканців сіл Зборівського району сьогодні вранці прийняли і пообіцяли знайти для автобусів іншу схему руху, а ще збудувати нову дорогу. Інша схема руху там біля сміттєзвалища, там треба дорогу робити, яка буде робитися. І люди кажуть, що треба зробити, і будуть зроблені то, що фінансування. Треба знайти фінансування. Ну, це все час. Так, звичайно. А автобус не їде вже сьогодні? То як? Сьогодні буде шляхи вирішення, до кінця дня будуть знайдені, автобусний рух буде відновлений.